Вчора. Вчора він повернувся, зайшов в деканат і дізнався. 3D не існує, не існує. Опустили руки, але 3D воскресли. Воістину воскресли! О Боже, дякую тобі, ви воскресли. Не дякую. Боже, хлопці, я такий радий вас бачити. Такий радий. Вітя, а що ми далі будемо робити? Далі? Ми? Але я нормальний. А що з вами трапилось? Вітя, ми просто злих духів від команди відганяємо. Ну тоді ми не будемо більше добрі і пушисті. Ми будемо вселяти страх і наводити жах. Казали, нас вже не існує біль. Ми на зло вам повернулись. Страх буде навіювати кожному із вас. І більш ніколи не забудете про нас. Ми так хотіли повернутися до вас. І жах і буде страх на сцені злі. Запам'ятайте, 3D душі мої. Уявіть, у повії заграла гордість. Привіт, мала. Скільки? Та щоб я? Найкраща студентка Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Взяла 300 гривень. Тебе? Скільки? Ой, Діма Нагай. А я тебе не впізнала. З тебе урок 400. В тюрму немає кого садити, тому Купідон в тюрмі. Так, пішов. Ну, давай, що ти тут телися? Ну, стій, провіримо. Чистий. Пішов, давай. Пішов. Пау-пау-пау-пау. Пішов? А тепер зустріч двох друзів. Боже, ви чуєте, як приємно пахне? Ня-ня-ня, не від мене. Що то? О, то Вова від тебе. Чим ти так надушився? Шнурком! Усі ми боїмося привидів, тому така ситуація могла статися з кожним.
Де мої варення? Валера, я тебе 15 хвилин тому до ліжка привез. Вану назад, давай. Пішов. Пау-пау-пау. А ты шо? Усім відомий автор книги «Майстер і Маргарита» Михайло Булгаков у магазині. Доброго дня. Добрий день. Маргарин, будь ласка. Маргарин, будь ласка. Вершкове масло чи маргарин? Ось у чому питання. А може то дідька все, і спрег куплю, і знов якусь херню спечу. О, Боже, що за фігню я тут несу? Візьми ти краще і сів на зло тісто заміси, бляшками яйця ти змасти, і як Франкенштейн на то тісто ти кричи: о, тісто, оживи! Я перепрошую, пане дебіл. За Маргарет треба розрахуватися. Ой, я обичаюся, скільки? 350. А тепер екскурсія у музеї. І так, наступний експонат – тисячолітня мумія. Руками не чіпати, ідемо далі, там зомбі. Усі ми бачили програму «Смачна кухня» з Михайлом Поплавським. Отож, «Смачна кухня»! З Михайлом Поплавським. Панове, я буду кидати сіль. Народ, він кинув сіль Поплавською. І я буду кидати перець. Народ, я в шоці, він кинув перець. Ну, як ви зрозуміли, сьогодні я буду готувати курку. Курка, ти готова? Так. Можна. Хлопець і дівчина, які зустрічалися 2 роки, посварились. Копай. Коханий, як копай-то? 2 роки, що все? Копай. Та я не на городі, не буду чупати. Ти не поняв. Копай. Кулячко. Ти вийдеш на мене? Ні, ну ти дебіл. А зараз трішечки включіть свою уяву. Титанік інвалідів. Пане капітан, ми тонемо. Ваші накази? Часто роботодавець вимагає до себе на роботу працівників з досвідом. А наступна мініатюра пояснює, чому так. Отже, соціальний працівник старається вмовити хлопця не стрибати з 9-го поверху. Мужик! Що? Мужик, не треба! Ні! А чо? Асфальт! Та думав, ні. Свою команду.
них лишилось так мало. А зараз дуже бідна мафія. Джонні, ти образив нашого боса. Тобі потрібно заплатити. Я не маю грошей, я платний. Дуже високу ціну. Стріляй. Бах! Дебіл пулю забере, бос видихаєтесь. У майбутньому на усіх вас очікує викладачка Венщик. А який він саме, дивимось. Отож, пишемо Поранчонджова революція. Так? Але Віктор Богданович, в мене ручки немає. Дениско, не хвалися, що ти був в В'єтнамі. Усі ми коли згадали, викликали різних духів. Отож, коло друзів викликає пікову даму. Коротше, пацани, сьогодні Хеллоуін. Давайте викликаємо пікову даму. Давайте. І... Пікова дама, прийди! Пікова дама, прийди! Пікова дама, прийди! Ти хто? Пікова дама, відпусті! Я бубновий балет. Балет бубновий, бубновий балет. Тут така справа. Ого-го! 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 Ха-ха-ха-ха! Передзвоните. Передзвоните! Чорні коти давно заслужили сумнівну славу. Забобонні люди приписують чорним котам зв'язок з потойбічним світом. Тому Хеллоуін ніяк не може пройти без участі чорних котів. В Європі періоду середньовіччя поширилася думка, ніби чорний кіт є помічником відьом і чаклунів. Відьми посилали чорних котів шпигувати за людьми, або самі перетворювалися в чорних кішок. Люди стали боятися чорних котів. Народ не хотів миритися з цими шкідниками. Було вирішено всіх суворо карати. Відьом і жінок, які так чи інакше викликали підозру, ловили і катували, щоб вирвати визнання в чаклунстві, а потім спалити. При цьому не забували їх вірних помічників котів. Котів стали масово вбивати найвитонченішими методами.